Суші із 3D-принтера. Їжу майбутнього презентували на технологічному фестивалі у Техасі. Розробка японських інженерів не тільки виготовляє апетитні шматочки, а й робить їх максимально корисними персонально для кожного споживача. Для цього пристрій аналізує зразки слини та сечі і визначає, яких елементів чи вітамінів бракує організму. Автори кажуть, мріють змінити ставлення людства до їжі, бо це сприятиме довголіттю і допоможе раціонально використовувати ресурси.